Кременчуцький нафтопереробний завод – один із лідерів серед українських підприємств по виробництву нафтової продукції. Сьогодні спеціально до Дня працівника нафтової, газової та нафтопереробної промисловості та з нагоди 55-річчя заводу відбулася офіційна конференція, на яку запросили партнерів та клієнтів з різних куточків країни, аби презентувати гостям власні масштабні досягнення. Сьогодні «Укртатнафта» проводит официальное мероприятие, посвященное 55-летию со дня выпуска первой продукции с конвейера завода. Кроме этого, сегодня мы пригласили наших действующих клиентов, потенциальных клиентов, покупателей нашей продукции на краткую экскурсию по заводу. Это очень интересно и очень редко доступно. Сьогоднішня конференція дійсно важливий крок до налагодження співпраці з клієнтами на всеукраїнському рівні. Унікальне событие заключається в тому, що сьогодні буде представлена презентація стратегія розвитку підприємства до 2030 року, яка включає в себе увеличення, основне – це увеличення переробки в порівнянні з текущою, і будемо розказувати про можливості сотрудничества на коммерческой основе на разных условиях. Під час конференції з запрошеними представниками нафтової промисловості обговорили можливості комерційної співпраці та презентували стратегію розвитку НПЗ. Починаючи з 2017 року ми змінили свою стратегію поведення на ринку, отримали Євро-5 і почали заключати довгострокові контракти по всім видам нафтопродуктів. Собственно, благодаря этому ви тут всі, як би, і вам цікаво послушать про Кременчуцкий НПЗ, потому что это не просто послушать, это все для работы. Комерційне питання співпраці з нафтопереробним заводом на всеукраїнському ринку – одне з найбільш важливих для обговорення. Успіх заводу та його клієнтів залежить саме від цього. Ми готові до співпраці, приглашаємо до співпраці. Клієнти убедились за останні 3 роки о том, що обратна зв'язь є завжди. Якісь питання виникають, вони вирішуються. Запрошені гості після презентації побували на екскурсії заводом, де переконалися в потужності виробництва «Укртатнафти». Працівники заводу розповіли про структуру підприємства. Нафтопереробний завод проєктної потужності 18 мільйонів 625 тисяч тонн в рік. Загальна територія складає порядка 1500 гектарів, тому площа вона більш ніж достатня для забезпечення розташування всього технологічного устаткування, яке є на цьому підприємстві. Завод «Укртатнафта» досяг вражаючих успіхів, адже їм вдалося вийти на максимальні об'єми переробки нафтової сировини – 6 мільйонів тонн у рік. У 2021 році НПЗ побив ще один власний рекорд. Підприємство вкотре довело свою потужність та силу, і на досягнутому зупинятися не планують. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.